далі про територіальну громаду, яка кинула виклик сміттю. У Борсуківській громаді, там 11 населених пунктів, брудно було так, що буквально дістало. Там немає звалища. І люди вирішили, громаді необхідна сортувальна лінія та прес для твердих побутових відходів. Аби їх придбати, подалися на конкурс «Наша громада». Тут відновлюють розбиті дороги, освітлюють вулиці і от-от відкриють нову амбулаторію. А ще серед планів – будівництво дитячого садочка та центрального водогону. Фермери тут обробляють поля, а на водосховищі працює рибне господарство, яке експортує рибу за кордон. Але головна проблема громади – стихійні звалища. Люди смітять усюди. Оце у нас одне з стихійних сміттєзвалищ на території нашої громади, розташоване прямо біля дороги. Тут люди викидають просто будь-які непотрібні їм речі. Місцевим активістам урвався терпець. Громада спочатку створила комунальне підприємство, де збирають непотріб. Власними силами облаштували сортувальні баки. Те, що пластик виносимо окремо, у нас стоїть на вулиці так само контейнер. Скло так само виносимо окремо. А те, що можна просто віддати, коли збирають сміття, ми можемо виносимо туди. Громада має бути чистою. Окремо білі пляшки, окремо зелені, окремо коричневі. Всього ми сортуємо 8 видів пластику. Популяризують боротьбу за чисте довкілля і серед молоді у громаді за допомогою квестів та екофестивалів. Привчають не викидати пластик та поліетилен на узбіччях та у лісосмугах. Ми хочемо ще раз звернути увагу на екологічну ситуацію у нашій громаді, а також довести, що суспільство готове для змін, а саме – ліквідація стихійних сміттєзвалищ шляхом сортування твердих побутових відходів. На цьому можна ще й непогано заробляти та наповнювати бюджет, кажуть у громаді. Тож борсуківці вирішили відкрити сортувальну лінію, придбавши спеціальний прес для твердих побутових відходів та сучасні контейнери для сміття. Конкурс «Наша громада» у межах програми USAID – децентралізація приносить кращі результати та ефективність добре, чи не єдиний шанс виграти 500 000 гривень на реалізацію ідеї. Багато моментів, що ми відрікаємося від тієї землі, там практично неможливо її довести до ума. Дрібні потуги робляться для того сортування, і є результат. А ще, дав би Бог, якби поставили сортувальні лінії, це найбільша прибуткова галузь для бізнесу. Борсуківці переконані, якщо задум втілять у життя, то зможуть поділитися досвідом із іншими громадами, які прагнуть зробити країну екологічно чистою. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ».